14.40, 8 березня 2022 рік, Львів, Україна, війна, Алім Аліїв, заступник директора Українського інституту, співзасновник організації «Крим-СОС». Вітаю. У нас дуже багато питань про Крим зараз. І твіти, про які ми вже так раніше говорили, що скоро додому. Наскільки зараз реально, що Крим таки зможе повернутися додому? От така от суб'єктивна оцінка. Ну, дивись, я останні 8 років дуже практично більшу частину свого життя витратив на те, аби ми повертали Крим в різних сенсах, і в тому числі фізично. І таких я багато людей. І я не думаю, що ми, якщо б в це б не вірили і не бачили, що є якісь поштовхи, робили б і витрачали свою молодість на це. Тому Крим точно повернеться. І зараз не тільки Росія пішла ва-банк, і ми пішли ва-банк. Я дуже сподіваюся, що цей ва-банк для нас закінчиться поверненням окупованих територій, в тому числі поверненням нашого півострова. Створення Кримської платформи допомагає якраз зараз тут працювати, активізовувати питання Криму? Так, Кримська платформа – це була наша домашня робота, це правда. Бо ми довший час очікували, що хтось за нас прийде і дасть рішення про нас. А тут ми об'єднали і зініціювали величезну кількість країн і міжнародних інституцій, і тому Кримська платформа стала таким постійно діючим майданчиком. Причому як всередині країни, так і назовні. Є різні актори, які працюють з Кримською платформою, це і Міністерство закордонних справ, і, очевидно, Офіс президента, і експертні середовища, які посилюють тему Криму в різних напрямах. Угу. Ви зараз фактично ви працюєте з Міністерством закордонних справ, ви зараз максимально допомагаєте. Який відсоток тої роботи він йде саме по питаннях Криму? Для того, щоб ця вимога Путіна «визнайте Крим» не сприймалася за кордоном. А по відсотку я точно тобі... Приблизно так по роботі, просто. Ну, взагалі по роботі в нас, конкретно в мене, йде по Криму зараз точно 25-30%. Тобто це багато роботи, та якщо брати всі обсяги, які є в і в Українському інституті, і поза межами Українського інституту, в мене є ПЕН, в мене є Крим-СОС, де ми активно ці всі речі обговорюємо, то так. Дуже важливо, щоб в ключових інституціях державних була і наша зацікавленість щодо повернення Криму. Як на мене, сьогодні є така зацікавленість. Угу. Як реагують в Європі? Ми побачили, що Європа і світ не очікували, що Україна протримається довше обіцяних Путіним 3 днів. Угу. І зараз вони явно міняють свою поведінку, реагують по ситуаціях. Чи по Криму не було таких думок, та визнайте вже той Крим російським, для чого його повертати? О, я чув це, так тобі скажу, 5 років тому. Ну, може, от слухайте. Звісно, ви класні, ви боретесь, але, ну, може, забудете, так буде легше і вам жити. А що ми пояснюємо, і це дуже важливий меседж для зовнішніх аудиторій, все почалось з Криму. І MH17 почався з Криму, і втручання в вибори європейських держав чи Сполучених Штатів почалось з Криму. Війна в Україні, це в тому числі, Сирія в тому числі. Тобто ми живемо в стані гібридної війни. І про це ми говоримо. І що Крим – це не тільки проблема чи виклик для кримських татар, для України в цілому. Це виклик для європейської безпеки і це виклик для всього демократичного світу. Які настрої в Криму? Тому що цим дуже багато спекулюють зараз в Україні. Настрої дуже різні, правда. Але для мене дуже так очікувано, радісно, що абсолютна більшість і кримських татар, і українців, і росіян, як, наприклад, батьки моїх приятелів, знайомих в Криму, які етнічні росіяни, але активно підтримують Україну, я бачу, що в Криму багато є таких нішевих ініціатив. Бо от за час окупації, що важливо для українців і кримських татар, в першу чергу, які знаходяться на півострові, це зберегти ідентичність. В Криму відбувається колонізація.
І колонізація – це не тільки мілітаризація півострова чи мілітаризація свідомості, а це ще і зміна чи стирання ідентичності. От те, що робить Росія і з мовою, там, з культурою, з пам'ятками – це якраз таки про це. Але з іншого боку в нас є інший виклик – це заміщення населення. З Криму виїхало 50 тисяч людей, а до Криму зараз як мінімум 500 000 нового населення було ввезено Росією. Саме тому вони так сильно тиснуть на кримських татар, тому що вони – це чітка ідентичність Криму, тому треба посадити, знищити, щоб її не було. Так, чітка і дуже явно виражена ідентичність кримських татар і українців – це запорука для національної небезпеки Росії. Вони так вважають, принаймні. І виходячи з цього, те, що за останні там 3 місяці перед активною фазою так багато удару було по кримських татар, вони готувались до цього, щоб, умовно, на місці не було рухів спротиву. Очевидно, і чим менше інформації виходить з окупованих територій, тим краще для окупантів. Це зрозуміло. Тому вони порушують права людини, вони намагаються зробити все, аби жодних медіа не працювало там, але, як ми бачимо, за 8 років їм це так і не вдалося. Угу. Який відсоток приблизно тих людей, які от в Криму нібито і не за тих, а займають таку половинчасту позицію? У мене там людина з-під Львова, яка одружилася на українцю ще тоді в Криму, зараз вони русські, але вони зараз там активно закликають до миру, давайте миритись, говорити. Це от такі люди, які завжди йдуть за вітром. Їх багато в Криму. От поділив би дуже грубо, бо немає соціології, а третина. Третина – це проукраїнські, правда, які борються, і не просто які там сидять і чекають, поки зараз Україна поверне Крим, а які роблять там нішеві ініціативи. Це дуже важливо. А друга третина – це явно проросійські, да, які були і до окупації Криму, а зараз вони ще підсилились тими, хто приїхав з Росії. І третя частина – флюгер, які завтра Україна повернеться, вони скажуть, ну окей, там зняли аквафреш російський, там одягнули синю блакитно-жовту футболку. Та, як казав один мешканець Харкова, яка різниця, під яким прапором жити? Думаю, він тепер зрозумів, яка різниця, під яким прапором жити. Як кримсько-татарська спільнота діє зараз, та, що за межами, які там, особливо Туреччина, ось ці країни, які так, не знаю, не ближчі, рідніші, а тільки більш зрозумілі їм, де можна проводити свою дипломатію? А діаспора дуже активно включилась з 2014 року, і тут я мушу сказати, що до 2014 року навіть в нас не було таких активних зв'язків з діаспорою. В нас є потужна діаспора в Туреччині, в Румунії, в Сполучених Штатах, в Литві і так далі. Та? І вони кожен на своєму місці роблять і зараз під час війни, і під час цих подій, в яких ми зараз живемо, дуже активно. І вони, наприклад, діаспора в Туреччині, вона впливова. Вона може тиснути на політичний естеблішмент Туреччини, тому в Ердогана достатньо сильна позиція щодо України. Да? Тут кримські татари, які виїхали, які там живуть на материковій Україні, я зараз бачу, що від батальйонів, від того, що вони в ЗСУ, волонтерів до тих, хто допомагає, власне, жінкам і дітям виїжджати, чи привозить гуманітарну допомогу, налагоджує поставки гуманітарної допомоги від діаспори, які існують в інших країнах. Росія завжди там має свій вплив, активно діє так звані Середній Азії, та як там зараз спільнота працює, чи протидіє вона тому, що Росія хоче ці країни втягнути у війну? Це важливий для нас регіон, але мені здається, що часто Середня Азія як сліпа зона для нас, вона дуже достатньо поруч, але ми її не бачимо. І те, що зараз Путін намагається там втягнути і Казахстан, і Киргизстан в війну, це активно свідчить. Тому ми зі свого боку працюємо з цими спільнотами, які є в Середній Азії. Я точно скажу, що там в частини в них абсолютно проросійські погляди, бо що було дуже довший час? Вони дивились на Росію як на Захід. Бо Росія колонізувала їх
тотально, і Росія показувала, що от ми головні суб'єкти в вашій країні. А зараз ця парадигма має змінитись. І цю парадигму дуже складно змінювати. Угу. Чи багато таких історій? Кримські татари виїжджали в 14-му з Криму, умовно. Хтось у Вінницю їхав, хтось їхав в Київ, угу. Дніпро, так, Харків, а зараз їм приходиться знову їхати. Багато таких? Багато таких історій, і це просто, це ж не тільки з 14-го року пов'язано. Там я народився в Узбекистані, повернувся з батьками до Криму. Потім, ну, я виїхав до 14-го року, але все одно там я виїхав і змушений був отак от постійно кочувати. Для молоді ця історія легше, ніж для людей там середнього віку чи похилого віку. Бо люди, бачачи, що війна постійно переслідує, це прям дуже важко. В мене є друг грузин, який в свій час приїхав через війну, російську війну в Грузії в Луганськ. Зараз він через війну в Луганську, через окупацію Луганську, переїхав до Києва. І зараз він з Києва мав вивезти своїх літніх батьків теж з Києва. У Львові велика зараз спільнота кримських татар? Я думаю, десь 2-2,5 тисячі – це Львів і область. Тобто вона не найбільша, але достатньо суттєва. Кримські татари по Україні дисперсного розкидання. Угу. Не хочеться говорити про те, що там було, чи ще uh-huh. зараз є. Мені хочеться вже більше поговорити і про те, що буде далі. Ми повертаємо Крим. Як поводити свою політику? Ось, враховуючи, у нас є закон про корінні народи, але ми розуміємо, що все-таки більшість на острові – це люди зрусифіковані. Так, очевидно, бо це було і до 14-го року, і зараз це триває дуже сильно. Тому наше домашнє завдання вже зараз, яке ми маємо активно виконувати, це працювати з дітьми і з молоддю. Там народилось покоління, яке вже пішло в школу при окупації. Да? І ми маємо думати про них, давати їм розуміння, що таке історія України, українська мова, кримськотатарська мова, культура, традиції. Але з іншого боку, якщо говорити на політичному рівні, ми маємо нарешті бути чесними і говорити про кримськотатарську національну територіальну автономію в складі України. І ця автономія – це не якийсь там подарунок кримським татарам за повернення Криму, це відповідальність за свою батьківщину, яку ми достатньо довго вже маємо взяти. Угу. Ідентичність кримських татар, яка зрозуміла українцям, це культура. От культурна дипломатія, її роль зараз під час війни, попередні 8 угу. років, і наскільки вона важлива буде, куди має бити після того, як повернеться Крим. Культурна дипломатія – це елемент національної безпеки будь-якої країни, і це, на щастя, зараз в Україні все більше і більше цього розуміння. Да? І ми маємо працювати з нашими наративами. Що відбувається, якщо ти не працюєш з культурною дипломатією? То про тебе розповідають інші країни. Про нас довший час розповідали росіяни. Тому в них Крим російський, тому в них Малевич російський, тому в них борщ російський. Да? А ми активно повертаємо ці дискурси. І зараз, під час цих останніх тижнів, в нас є ця можливість голосніше говорити про те, хто такі українці. Що в нас тут не націоналісти, як це хоче показати Путін і вже з ними, що в нас дуже мультикультурна нація. Тому ми працюємо з цими наративами, з цими наративами потрібно їх просовувати далі. Інакше знову про українців і про Україну будуть розповідати хтось інший. Це такий нетолерантний жарт в мережі, тільки в російській пропаганді країну нацистів може очолювати президент єврей. Да, абсолютно, абсолютно. Президент єврей, коли мусульмани йдуть в ЗСУ, чи коли там атеїсти роблять волонтерську справу, абсолютно.
незважаючи на те, що Крим мілітаризувався. Фактично, Крим, острів Крим став військовою базою Російської Федерації. Так, з туристичною зоною військову базу. Незважаючи на цей тиск пропаганди, Крим все одно з тих регіонів в Росії виглядає найбільш адекватний, той, з яким можна говорити, який сприймає якусь інформацію. Навіть ці 33 умовні відсотки і 33 флюгери, ось, це теж про це свідчить. За рахунок чого вдалося тримати цей інформаційний контакт і комунікаційний з Кримом? Ну, по-перше, через те, що Крим не є регіоном Росії. Ну, я окупований Росією, я уточнюю. Да, да. І це насправді має значення. Зараз поясню. Бо люди, які живуть зараз при окупації, вони знають, що таке жити в Україні. В нас немає там пам'яті, як в рибки Дорі, да? Коли ти забуваєш через 5 секунд, да, що там відбувається. І люди... Зараз ми робимо дослідження в Криму, і ми бачимо, що люди дійсно дивляться на Україну не просто як на частину своєї більшої батьківщини, а як на цивілізаційний вибір. І тут ми маємо робити більше наголос, що Росія – це репресії, тюрми, незрозумілі правила гри, коли в тебе забирають бізнес, наприклад. А Україна – це прозорі правила, це європейський вектор і це рівність в діях. Політичне одне питання буде. Чому Зеленський підняв питання Криму, створення Кримської платформи? Він міг спокійно зі своїм електоратом сказати, питання Криму вирішено, обміняти на Донецьку-Луганську область, сказати, я приніс мир. Так, да, я думаю, через те, що Зеленський така людина, коли він розуміє, чому це зараз потрібно, і воно на часі, в нього, як на мене, дуже добре розвинена інтуїція. Да? І його в свій час все одно оточили люди, які доносили позицію про Крим. І про те, що от, в нас не було створено Кримської платформи, і це був добрий елемент початку, він це зрозумів одразу і підхопив. Тому і там міністр Дмитро Кулеба, який багато цього робив, плюс тих, хто пішов, наприклад, з громадянського сектору працювати в державній інституції, в новій інституції, да, які цю позицію теж доносили. Крим став початком війни, в тому числі не тільки в Україні, так, а й Сирія – це теж дуже… Хто не розуміє, не будемо зараз дуже довго пояснювати, але обіцяємо, що рано чи пізно запишемо для вас відео з цим логічним рядом. Так. Крим стане кінцем імперії російської. Тому так, що... очевидно. Слухайте, да, я розумію, що Росія, мені здається, вже не рано чи пізно, а рано вона просто посипеться. Да? І тут в нас завдання втриматись і бути достатньо сильними. Але зараз, як весь світ включається, і там по-різному включається, це правда, але включається і говорить про нас, це і ізолює Росію, це важливий сигнал для нас всередині тут. Який він український, кримськотатарський Крим після деокупації? Він модель дуже класного співіснування різних людей. Це півострів, де розвивається креатив, де розвивається культура, де розвивається туристична. А ось це півострів, куди приїжджають люди зі всього світу, аби надихатись. Війна триває 8 років, але 13 днів тому ми отримали черговий етап ескалації. Думки, які тоді були про Крим. 13 днів тому, от коли прочитали повідомлення, у нас зараз війна, пройшло майже 2 тижні. Угу. Як зараз ті думки трансформувалися? Я сказав це на початку, що ми, це для нас ва-банк. Да? Тобто ми маємо робити все і готувати міжнародну спільноту в тому числі. Ми самі давно готові, як на мене, повертати свій Крим. Але щоб міжнародна спільнота трошечки напряглась і допомогла це зробити. Бо не буває так, що несправедливість породжує справедливість. Несправедливість має бути наказана і має повернутися ця справедливість. А Крим якраз таки про справедливість. Дякую за розмову, час і за роботу вашу. Дякую.